Удар по воротах, і це гол номер 2 для Немирської команди. 2-0 на користь гостей. Наумець перед цим асистував Ісаєнко, а тепер вже сам забуває майже з тієї ж самої місцини. Ну, плюс-мінус, якщо вже особливо не чіплятися до сантиметрів, з якої ось той теж фактично результативний стандарт був організований.